Добрий вечір. Добрий вечір, дорогі ви наші, ті, що за 15 карбованців. І найдорожчі ті, що за 25 брали. Ведучий програми Володимир Макаров вітає вас з участю в нашому конкурсі. Я сказав з участю, тому що ми починаємо на щастя разом з вами. Вирішили разом з вами розпочати цією пляшкою. Порадились між собою і постановили так. Якщо в залі знайдеться людина, яка повністю відповідає сьогоднішньому числу щасливому 14-му. 14-му ряді на 14-му місці. Є така людина? То ми їй подаруємо цю пляшку. Зачекайте хвилинку, я ще не закінчу, подивіться. Але наша дирекція в цій ситуації вирішила поборотися з забобоном і присудити дану пляшку людині, яка знаходиться в 13-му ряді на 13-му місці. Прошу на сцену. Два слова. Це наше перше місце. Як вас звати? Світа. Прізвище. Світлана. Світлана. Більш шампанське 91. Вітаю вас.